первую ночь и вдруг едем. Навстречу что-то идет. Да как динозавр здоровенный по всей пустыне. Горит, шумит. Арабы едут. И курят, и галасу. Они ж как цыгане. И аля Руси на всю пустыню, аля Руси. Подходим у пустыни, апельсиновый сад. И перед центральным въездом стоит арка и написано: «Вас приветствует совхоз Ленинградский». Появление советских войск в Египте было оценено по трем признакам. Первое. На базарах Каира и Александрии появились женщины с кольцами золотыми в руках, так и с сетками. Второй признак. Потребление спиртного выросло в два раза. И третье, что по каирским и другим улицам населенных пунктов бегали маленькие дети и ругались русским матом. Єгипет не зміг нав'язати свої правила гри Ізраїлю у війні на виснаження. Тому що ізраїльтяни знищили протиповітряну оборону єгиптян і розпочали повітряний терор. Насер благає допомоги у Брежнєва. Генсек не відмовляє. На початку 70-го до спецвідрядження Україну з тропічним кліматом готують 30-тисячний радянський контингент. Першими у Єгипті з'являються винищувальний авіаполк та підсилена ескадрилья. На початку лютого 1970-го вони стають на бойове чергування. Радянські льотчики захищають Каїр та важливі промислові об'єкти. Їм о появленні совєтських льотчиків і о заступленні на бойове дежурство стало звісно тільки в апрелі місяця. Розвідка їхня пробухала, як говориться. Так само непомітно у Єгипті повинна з'явитись 18-та зенітно-ракетна дивізія особливого призначення. На початку березня вона вже у Миколаєві. Особовий склад переодягають у цивільне. Пальто, костюми, навіть шкарпетки імпортні. Одяг якісний, але одноманітний. Отправка происходила из Николаевского закрытого военного порта, где нас под дождем, под мокрым снегом в ангар запустили переодеться в гражданку. В ангаре рядами и колоннами, значит, вешалки, висят пальто, костюмы и прочее все. И разница была только в том, как отличить теперь офицера от солдата. Решили, что офицер берет шляпу в качестве головного убора, а солдат берет берет. Військову форму відправляють за адресою останнього місця служби. Дехто з дружин офіцерів сприймають їх за похоронки. Командир полка полковник Глухов такой был. Йому докладують за складом, що от прийшла посилка з адресом. Що в ній, що, як, чого, неізвісно. Визволили мою жену, розпаковують, а там мої речі. Естественно, з неї обморок. И никто ничего не может сказать. И вот в таком неведении, сколько там находились наши семьи, трудно сказать. Одне судно на борт бере особовий склад двох дивізіонів. Вночі інтернаціоналісти починають завантажувати бойову техніку, ракети, господарче майно та продукти харчування. Загальна вага всього добра – 20 тисяч тонн. Самые тяжелые в моей жизни и до сих пор остаются – это погрузка в Николаеве техники и разгрузка в Александрии. Когда я зашел перекурить, сесть было негде, я облокотился на спинку лавочки и уснул. Сколько я проспал, не знаю. Ну, стоя вот так вот, уснул. У перевезенні обмеженого радянського контингенту до Єгипту задіяні 16 суден. Зазвичай перед трапом кожного з них стоїть ящик. Ящик фанерний, з-под спичек, спичечний такий, великий. Вот. І одразу тобі говорять, пред'явіть ваші всі документи. Ну все, вынимаешь, что это, комсомольский билет, водительское удостоверение, там какой-то, значит, военный билет, значит, все остальное. Вот, стоит писарь, записывает, вон за Виталий Павлович, и пошел, птичку ставит, то-то-то-то-то-то, и все, туда, ящик. Не помню, а так, туда кинули, проходите. Офицеров размещают у каютах.
В якій країні вони будуть виконувати інтернаціональний обов'язок, невідомо. На той час радянські ЗМІ люблять рахувати збиті в'єтнамцями американські літаки. Тож більшість переконані, їх чекає В'єтнам. Але деякі генерали заспокоюють, всі вони їдуть на навчання. Не пам'ятаю фамілію генерала з Москви, коли він стояв, коли закрывались шторки, створки этого трюма, он говорил, что вы едете на учение и будете салютовать столетию Владимира Ильича Ленина бойовыми залпами. На палубі виставлені сільськогосподарська техніка і кращі зразки радянського автопрому. На час триденної морської подорожі радянські офіцери та солдати стають колгоспниками або спортсменами. По периметру всего трюма были приварены нары, и на этих нарах спортсмены вели усиленную спортивную подготовку. А для того, чтобы успехи были более внушительными, нам еще в Николаеве выдали по месячному пайку махорочных сигарет. Никто из них навіть и не підозрює, что у старшего группы есть инструкция. Надсекретна. У випадку захоплення судна він має натиснути кнопку та пустити його на дно. Ось чому один з генералів після урочистого виступу потирає чоло і каже пошепки своєму колезі. Все, хлопці назад не повернуться. У перший день подорожі неприємні думки щодо майбутнього солдатам та офіцерам, так би мовити, полегшує морська хвороба. Когда лежишь, еще терпимо это. А когда голову поднимешь, подкатывает тошнота. Многие не выдерживали этого. У нас посреди трюма стояла батарея умывальников. Вот. Там было много всякого. Много макарон плавало. Коли судно наближається до Босфору і Дарданел, офіцери зобов'язані чергувати на палубі з особистою зброєю та автоматами. Бояться не диверсій або нападу. Бояться повторення того, що сталося в цих місцях в 67-му. Тоді матрос радянського лінкора стрибає за борт. За декілька хвилин його підбирає американський корабель. Щоб уникнути повторення подібного, радянські офіцери зобов'язані нейтралізувати кожного, хто спробує залишити судно. Після Босфору та Дарданел капітан у присутності особистів та офіцерів відкриває пакет. Лише тоді стає відомим кінцевий пункт призначення – Александрія. Об'єднана Арабська Республіка. Солдати, більшість з яких колишні школярі, радіють, що побачать піраміди на власні очі, що побувають за кордоном. Мислі якісь були, тривожні іноді виникали, але в 20 років смерті нет. Але деяким офіцерам не до екзотики і пірамід. Вони знають, що таке ізраїльська армія. Начальник штабу дивізіону зенітно-ракетного Попова. Вот, узнав об этом, сразу же заходил там в трюм и начал движение такие. И по прибытию туда он написал рапорт о том, что он не желает, был отправлен в Советский Союз, и вместо него прибыл другой начальник штаба дивизиона. Да. Ну, у меня семья, там дети и все прочее. То подобное. Естественно, на войне, как на войне, без жертв не бывает. У Середземному морі солдатів на палубу випускають по одному. У них лише декілька хвилин подихати свіжим морським повітрям. И вдруг так двойка, а потом уже начали фантом с Вашингтон. И слышу, такие два, такие жук где-то, ну, метров 100 над головой. Еще звезды, говорит, о, говорит, наши. Я говорю, дурак, посмотри, там, говорит, белые окантовки, говорит, это. Короче, американцы, как, типа, мы, друг американцы, нас же не трогают, мы же советские. Да не, говорит, ты уже не советский, ты никто. Без паспорта, без роду, без племени. Через американские літаки-розвідники вимоги до курців особливі. Тому що декілька недопалків можуть поставити хрест на таємності операції «Кавказ». На кормі була поставлена бочка. Бочка була накрита тентом.
Средиземное море контролировалось американской авиацией. Они низко проходили над нашим кораблем, вели, скорее всего, аэрофотосъемку. И по окуркам, допустим, если бы эта бочка попала в кадр неприкрытой, можно было вполне определить, что на корабле не то, что мы выставили. Першим у єгипетський порт 5 березня 1970 року прибуває судно «Роза Люксембург». Чувствовали себя чем-то вроде троянского коня. Постольку-поскольку наш корабль носил имя еврейской женщины «Роза Люксембург», а нам предстояло воевать с еврейским государством. Когда началась выгрузка, это плакали девчата наши, которые находились на палубе этого сухогруза и плакали навзрыд, провожая нас, как говорится. Они, видимо, догадывались, зачем мы сюда прибыли. На мітингу в Александрії радянські офіцери та солдати урочисто присягають, що вони з честю виконають інтернаціональний обов'язок. Вусаті єгипетські генерали теж присягають, але у вірності ідеям соціалізму. Ще за два місяці до появи радянського контингенту в Єгипті Насер начебто не може зрозуміти, хто такий замполіт. Батицький йому пояснює, що це такий собі мула, духовний отець для офіцерів та солдат. Президент Єгипту відповіддю начебто задоволений. Тим не менш, на прохання того ж Насера, в підрозділах обмеженого контингенту не повинно бути жодного партійного або комсомольського осередку. Однак для радянської армії це неможливо. Тому замполіти йдуть на хитрощі, на які єгипетське командування закриває очі. Ну и как-то надо было все-таки этим делом заниматься. Да так вот, нас быстренько переквалифицировали, значит, кто был, значит, члены партии были, значит, те стали, значит, членами профсоюзной организации. Кто были комсомольцы, значит, тех стали члены спортивной организации. Короче, нас членами поделали всевозможными, так, и все. Почему Наср не любил комсомольцев и коммунистов? Но нужно помнить, что Египет все-таки это мусульманская страна, а мусульманский мир еще в 1917 году объявил советской атеистической России газоват. Этот газоват никто не отменял. Ну и кроме того, египетские коммунисты, ровным счетом, как и братья-мусульмане, были для Насера точно такими же политическими конкурентами. Он и тех, и других тут же отправил после прихода к власти, куда Макаров телят не гонял. И после приезда Хрущева в Каир Насер создает так называемый Арабский социалистический союз, единственную легальную политическую партию того времени. Но арабский социализм, безусловно, имел какие-то там свои местные особенности, которые Насер охарактеризовал так. Если взять коммунистическую доктрину и поделить ее там на каких-то 20 основных постулатов, то с 18 я согласен, а с двумя нет. Он был не согласен с диктатурой пролетариата и с атеизмом. Ну, как он сказал, говорит, мы социалистическая страна, но в Бога веруем. Мы социалистическая страна, но сможем обойтись без кровопролития. В Александрії радянських інтернаціоналістів знову переодягають. Радянські генерали, капітани або єфрейтори – всі як один одягнені у форму єгипетського солдата. Жодних знаків розрізнення. Чтобы отличаться немножко, значит, командир дивизии принял решение, что вот эту куртку арабскую, значит, офицер носит на выпуск, а солдат заправляет в брюки. Командование не выключает израильские авианалеты, тому корабли розвантажують вночі, а їх прикривають дивізіони, що першими сходять на берег. Якщо у Миколаєві судно завантажують впродовж двох ночей, то в Александрії розвантажують за одну ніч. За рекордні нормативи розплачуються не лише травмами. На платформі шилку зайняли. Ну і посадили. Там же що ж брали, а що, допустим, числиться водителем шилки, а в нього опит, а там то уваження було.
И он спереди стоит, говорит, давай, давай. А сзади стояла еще одна шилка. Он, давай, давай. Ну, отойди в сторону, ну, знаете, как пацаны там, а, разве что такие. Он, давай, давай. Ну, то сцепление, короче, чуть не так выжил. И она прыгнула. И он стоял, как я на ее, такой хлоп, сюда, в район живота. Он назад от этого не завалился. Увезли его. И приезжает где-то уже под конец этой выгрузки. Я говорю, ну что там? Да, говорит, капец. Говорит, его только вскрыли, а там, говорит, все перемешано. Говорит, раздавленная печень, селезенка, кишечник. Говорит, скалу все перемешано, короче. Это был первая боевая потеря, по сути. Після розвантаження відразу формують колони. Вночі вони прямують до стартових позицій дивізіонів. Сказали, а не собираться в большую колонну, потому что могут разбомбить на ходу. Значит, поэтому самостоятельно, вот как погрузили в машину там имущество какое-то, и вперед. Научили два слова. Алатуль, вперед, стен и стой, значит. Вот эти, да, знаю два слова. И вот едем с этим арабом по улицам Александрии. Значит, окна затемненные. Где-то сидят арабы, кальян курят. Какие-то запахи африканские, жара. Но обстановка какая-то гнетущая. И вот он вырулил на эту дорогу. Едем, едем. Вижу, мой араб засыпать начинает. Шатнет его туда, шатнет сюда. А жить-то хочется. Значит, давай я ему песню напевать. Не слышны в саду даже шорохи. А он мне в ответ. Гамаль Абдельнасир. Гамаль тоже запел. Під час маршу радянські інтернаціоналісти ніяковіють від залитої рекламою Олександрії та Каїру. Тому що перед цим замполіти їх переконують. В Єгипті війна. Єгипет воює з Ізраїлем до останнього солдата. Гуляють наші сверстники, правильно. От думаєш, чому його не з автоматом, чому він себе не захищає і свою країну, а ми тут. Радянські колони рухаються у темряві. Якщо водій увімкне фару, це прирівняють до диверсії, адже колона стане легкою здобиччю для ізраїльських льотчиків. Єгипетські колеги подібними військовими тонкощами не переймаються. І от перша ночі, і вдруг їдем, і вдруг навстрічу що-то йде, як динозавр здоровенний по всій пустині, горить, шумить. Араби їдуть, фари горять во всьому. Брезент этот болтается, висит из ракет, из установок всякой фигни. И курят, и голосу, они же какие, как цыгане. И а-ля Руси на всю пустыню, а-ля Руси. Их шарабанили вечно, постоянно. Их били, били, сколько их учили. А без того. Після маршу колон обабіч доріг залишається класичне куриво радянських вояків. Недопалки від цигарок, Біломорканал та Звізда. Між тим, легенди щодо радянських колгоспників продовжують суворо дотримуватись. Підходимо у пустині, апельсиновий сад, вот, вот, і перед центральним в'їздом стоїть арка, і написано: «Вас привітує совхоз Ленинградський». Вот, ми удивились. Где в пустыне Сахары, значит, оказался, кажется, совхоз Ленинградский. Подібний маскарад вже ні до чого. Після того, як третій корабель з радянськими ракетниками проходить Босфор і Дарданели, ізраїльське радіо російською мовою повідомляє, що до Єгипту направляються кораблі з новими зенітними установками та особовим складом на борту. Пізніше Ізраїль заявляє, що Насер найняв цілу радянську армію. Появлення совєтських військ в Єгипті, голос Ізраїль, як голос Ізраїль сказав, було оцінено по трьом признакам. Перше, значить, на базарах Каїра, ну, Каїра Александрії, появились жінки з кольцями золотими в руках, так, і з сітками.
да, которых тащили харчи, сами тащат, да? В то время, когда арабская хозяйка, боже упаси, она ходит по базару, выбирает товар и говорит служанке: вот это, и за это заплати. А тут, значит, вот это вот, значит, появилась вот эти бабы с сетками наши. Второй признак какой, значит, потребление спиртного выросло в два раза, как они сказали, сразу. Начали мужики водку пить, так? И третье, что по каирским и другим улицам населенных пунктов бегали маленькие дети и ругались русским матом. Вот что их научило. Вот это три основных признака, по которым мы определили, что советские войска пришли в Египет. Виснажені безсонням, каторжною працею та нічним маршем, інтернаціоналісти прибувають на стаціонарні позиції дивізіонів. Вони буквально збудовані на кістках, адже заважають ізраїльські авіанальоти. На будівельних майданчиках із техніки лише бетономішалки. Ні одну позицію ізраїльська авіація достроїти не дала. Давали построїти на 60-70% і розбивали її бомбежки свої. Однак відпочинку інтернаціоналісти так і не дочекались. Командування попереджає про можливі напади ізраїльських командос. Тель-Авів обіцяє надати ООН полоненого солдата як доказ брутального втручання Радянського Союзу у арабо-ізраїльський конфлікт. Почали ми вооружатися. А вооружатися як? Оказалось, що стволи від зеніток ушли в Каїр, тут тільки станіни. Автоматы все в масле. Мы пока их отмыли, очистили, это полдня прошло. Я лежал. Мне как комсомольцу, конечно, стыдно было просить у Бога что-нибудь. Но я действительно просил его, чтобы в эту ночь ничего не случилось. Одним з перших на бойове чергування заступає дивізіон харків'янина Кутинцева. Його завдання – захист авіабази «Кайро-Уест». Інструктаж простий – цілі, які наближаються у бойову зону, знищити. Поступило бойове розпорядження, всі самоліти, входящі в зону пораження, уничтожати, незалежно, транспортні, нетранспортні і так далі. Посадили їх на кришу і соответствующим образом предупредили внезапно появляющуюся цель – бей. Це вже не полігон, це вже війна. Не минає і півгодини чергування, як прямим курсом на аеродром йде літак. Ми спрашуємо арабського офіцера, з которими є авіація. Він говорить, нашої авіації немає в єгипетській воздухі. Опять ми його спрашуємо, є тяжелий, видимо, бомбардировщик йде, якась тяжела машина. Він говорить, нету. Запрашуємо ТКП. Є, дежурний генерал відповідає, ні, авіації в воздухі нету. На запит свій чужий літак не відповідає. Лунає команда знищити ціль. Запуск двох ракет завершується доповіддю. Ціль знищено, розход дві. Я вже бачив, що ми збили свій самоліт. У мене в цьому сумнення ніякого не було. А рядом стояли пулеметчики арабські. Вот у них там началась пляска. Они все плясали и кричали: «Фантом Касура! Фантом Касура! Фантом Касура!» Я смотрел на них так. С сожалением. Сержант Воробьев не помиляється. Збили арабский літак, який падає неподалік аеродрому. А почему? Потому что шел без ответчика, я свой. Значит, приняли сразу за противника, прибыли на войну и сказали, что тут бди, тут дело в секунды, минуты решают, кто вперед, или он, или ты. Через 4 дни сумна история повторюется. Теперь уже ракета дивизиону Попова находит у небе египетский Ан-24. На счастье, подбитый летак сів таки на аэродром. Він теж не відповідав на запит «свій чужий». Поначалу там советники прибежали, обрадовались, награди обіцяли. Вот. Ну, когда оказалось, что это арабский, не еврейский самолет, а арабский, он там угрожал этому сержанту, который дал пуск. Після цих двох неприємних випадків на єгипетських літаках були замінені застарілі приймачі-відповідачі.
Відтоді непорозумінь щодо запитів «свій-чужий» не повторювалось. А в радянських дивізіонах з'являються арабські планшетисти. Між тим, єгипетські командири не бачать особливої біди через збиті літаки. Навіть висловлюють подяку за пильність особовому складу дивізіонів. І повідом принцип «бій своїх, щоб чужі боялись» все-таки сработав. Незважаючи на тримісячне бойове чергування радянських ракетників, фантоми залишаються господарями в небі Єгипту. Радянське керівництво втрачає терпіння. А президент Єгипту Насер щиро вірить – фантом збити неможливо. За іронією долі, кращими мисливцями на літаки-привиди стануть командири дивізіонів, яких лише чудом не віддали під трибунал. За збиті арабські Іл-28 та Ан-24. Сосредоточиться в пальмовой роще. Сосредоточились ночью. Утром просыпаемся, а пальмы всего 4. Началась дизентерия. Ну, 100 с лишним человек, и сразу все это. То, что становилось известно арабам, оно было через 10 минут известно в Израиле. Голда Мейер пообещала поймать хоть одного советского летчика, отвезти в железной клетке в ООН и показать, кем ворует арабы. Навесні 70-го західна преса кипкує з Насера. Мовляв, він наймає цілу радянську армію для того, щоб врятувати Великий Єгипет від маленького Ізраїля у війні на виснаження. І дійсно, це була ціла армія – 30-тисячний радянський контингент. Окрім радників та спеціалістів, в Єгипті інтернаціональний обов'язок виконує особовий склад винищувального авіаполку, підсиленої ескадрилії та 18-ї зенітно-ракетної дивізії особливого призначення. Товариші, смірно, іменем Союзу Совєтських Соціалістичних Республік заступіть на защиту каїрського неба. Все. Обично входило в розчет 24 чоловіка. Поза очі 18-ту зенітно-ракетну дивізію називають Дніпропетровською. Практично кожен третій ракетник – українець. Серед льотчиків їх майже половина. Получалось, що в істрібітельній авіації Совєтського Союзу, в істрібітельній і ударній авіації, значить, доходило до 40% командирів полків і соєднень. Це були люди украинской национальности. И здесь есть свое определение. Почему? Черниговское, Харьковское и Ейское училище располагалось на территории Украины. На море и на Суэцком канале Египет прикрывает військово-морская группа. На Суэцком канале мы были живым щитом, да. Действительно. Да. Еще считают, что мы их охраняли, тех людей, которые там в городе были. Під час розгортання 18-ї зенітно-ракетної дивізії особовий склад для ізраїльських льотчиків – легка здобич. Але поки що їх не чіпають. Вони їх вивчають. Ми сиділи, і вдруг два самоліти лісничкою проскочили. А ми сидимо, там картошку, пам'ятаю, чистили. І вдруг слышу сирена. Звоє. Я тільки вискакнув. Ми ракети на стрьох. И Валерий, не помню, он получил за сообразительность, и он шил, как ударил по ним, и они так взмыли и ушли. Они шли, наши части, они где-то отбомбились и шли пустые, иначе бы с нашего дивизиона ничего не осталось бы. А он как случил в башню в трусах, еще обжегся на колено, и просто как нажал на ошибку с четырех стволов, и вспугнул бы. Ему дали за отвагу, вот именно за сообразительность, даже если бы так честно, то он, по сути, спас дивизион. Адаптація до нового клімату і хвороби погіршують боєздатність. Вони навіть можуть поставити хрест на операції «Кавказ». Дизентерія викошує цілі підрозділи. Грязна вода робила своє грязне діло. Началась дизентерія. Ну, 100 з лишнім чоловік, і одразу всі з останами бігуть. Яка може бути бойова готовність?
після цього нове випробування – Хамсин. Південний вітер, насичений пилом та піском, який триває впродовж 50 днів. Хамсин – це красного цвіту, ярко-красного цвіту пісок. Він починається от від ваших ног і закінчується там, де-то вже, не знаю, на 4-й орбіті космічній, де там. Тобто все от такого красного цвіту, сильний вітер, і він забивається везде. И когда я приехал в Каир, я просто из себя высыпал вот так песок. Стриженный был так уже, волос немножко трес, потому что хамсины, эти 50-дневные пески, до того забивали, что и за ушами, и везде. Поэтому стриглись наголо, но в основном, когда голову чем-то было отметить, потому что машинка же так не возьмешь. Впродовж двох тижнів радянські ракетники займають стаціонарні позиції. Командним пунктам, бункерам та майданчикам пускових установок не страшне навіть пряме попадання півтонної бомби. До того ж, стаціонарні позиції прикривають скорострільні автоматичні гармати, так звані «шилки». Вони можуть розрізати літак навіть на бриючому польоті. А тепер від землі до цього потолка закрита тема. Все, заставили піднятися. Пусть не збили кучу самолітів, але підняли, а от тепер діють ті комплекси, які свободно достають і уничтожають. За весь час перебування радянських ракетників ізраїльські аси жодного разу не атакували ці неприступні для авіації фортеці. Хоча вони знали точне місце знаходження кожного дивізіону. В 70-м году американский журнал «Ньюсуик» в 6-м номере опубликовал карту Египта с точным расположением наших дивизионов. И, как вспоминает наш командир бригады, говорит, я иногда по этой карте сам ориентировался. Так звана Дніпропетровська дивізія могла одночасно вразити 48 повітряних цілей. Але вона розкидана по Єгипту. В той час як противник в одному авіанальоті міг використати 50 літаків. Радянські льотчики теж не можуть завадити повітряному терору. У них всього лише 70 літаків проти 400 ізраїльських винищувачів. Тому навіть після того, як протиповітряну оборону підсилили радянські льотчики та ракетники, фантоми залишаються господарями в небі Єгипту. Фантоми, як чорна смерть, прилітали, тінь прилетіла над землею і ушов. Вони діють за звичною схемою. Міражі йдуть, фотографують, що було. Значить, ці фантоми бомбять, якщо там щось є, замітили. А скайхоки, значить, фотографують, що зроблено. На той час єгипетське небо нагадує прохідний двір. Відрізнити чужого від свого практично неможливо. Коли включили наші радари, всі станції мережі, то ніхто не мог розібратися, що робиться в небі Єгипта. Француз захотів побачити, що робиться там. От говорять, що там від війна. Садиться на свій частний якийсь самолітик і політів, у пустиню Сахару побачити. І от коли включили, то там кого тільки не було. Фантом у перекладі привид. І таки дійсно, радари їх не бачать. Начинається утро. Значить, на позиціях наших і в кабінах, і, відповідно, на планшетах з жовтими стеклографами водять, починають на той стороні Суєцького каналу літати ізраїльська авіація. І от водять, і вдруг якісь бах, 2-3 самоліти ісчезли з екранів. Это, оказывается, ушли на предельно малые высоты, прорвались сюда и где-то отбомбятся. Після того, як ізраїльські льотчики виконають бойове завдання, радари фіксують їх літаки тільки над Середземним морем, по дорозі на авіабазу. Вони розворачувалися над Середземним морем і опять таким же способом заходили опять на низ, йшли по лощинах, по старих висохших речках там і все остальное, вот, і їх не обнаружили. Русла висохлих річок можуть бути глибиною у 50 та шириною у 200 метрів. Єгиптяни закривають їх аеростатами. Однак цей дідівський метод кардинально нічого не змінює. Тривога. Я кидаюсь в окоп. От. Сижу в окопі і вдруг, значить, ще літаки
над нами. І тут я відчуваю, що на мене падає щось дуже важке. Виявляється, що на мене стрибнув майор штабу нашої бригади, єгиптянин, який важив ну, кілограм 90, не менше, якщо не 100. Як я вцілив, я до цих пір не розумію. Радянські льотчики на день здійснюють 4-5 перехватів, однак жодного збитого фантома. Ізраїльські аси, підпустивши своїх колег на 30-40 кілометрів, відразу розвертаються у напрямку Суецького каналу. Голда Меїр заявляє: «Ми готові до бою з радянськими льотчиками, але коли це нам буде потрібно?» Кремлю потрібен результат, потрібен перший збитий фантом, адже на карті стоїть престиж радянської зброї. Єгипетське керівництво навіть фінансово заохочує інтернаціоналістів і власних вояк. За збитий фантом Насер готовий викласти 500 єгипетських фунтів, за Міраж – 400, за Скайхок – лише 300. Це величезні суми, адже середня зарплата в країні пірамід – 10 фунтів. Фунт у них був 10 рублів совєтських. От я, наприклад, отримав 93 єгипетських фунта. Це вважається, що 930 рублів. Но вопрос второй. Тобто недалеко знаходились уцелевші арабські дивізіони С-75 з технікою совєтського производства, а совєтниками були, наприклад, чех или еще кто-то. И вот этот чех и другой получал в 7 раз больше, чем наш советский. 20-річні інтернаціоналісти ніяковіють від подібних тарифів. Їх командири, що пройшли Другу світову, ні. В принципі, патріотизм, особливо арабський патріотизм, достатньо складна штука. Арабы умеют воевать и умеют жертвовать собой, но когда это еще подогревается финансово, уходит соблазн переметнуться на другую сторону. Все-таки он становится гораздо меньше. И потому любые премиальные на войне сейчас в нынешней ситуации, и даже в ситуации 70-х годов, это было абсолютно нормальное, на мой взгляд, абсолютно нормальное фактор заохочення. Першим 22 червня ізраїльський «Скайхок» дістає двома ракетами радянський льотчик. Однак премію у 300 фунтів він не отримує, бо підбитий літак таки дотягує до ізраїльської території. Вот этот збитий «Скайхок» условно, да, в Москві, в главному штабі, там рукоплескали. Во, это первая победа советского оружия. Это мы им дадим, мы им дадим. Ну, а потом аппетит, он же разгорается. Це була війна нервів. Ізраїльські літаки тримають ракетників у постійній напрузі. Однак в зону враження не входять. Із-за цього були безконечні тривоги. І, як правило, як тільки сядемо обідати, производиться нальот і приходиться бросати все і біжати на своє робоче місце. За такого розкладу згадують досвід В'єтнамської війни. Радянські генерали, які пройшли це пекло, пропонують тактику засідок. Однак у Єгипті не джунглі В'єтнаму. Зосередоточиться в пальмовій рощі. Зосередоточились ночі. Утром просипаємося, а пальми всього 4. На всю цю техніку, на всіх бійців. Для засідок потрібно знати маршрути ізраїльських літаків-привидів. Для цього Єгипет ділять на квадрати. І в кожний квадрат посадили так званого петуха араба з радіостанції. Суть заключалася в тому, самоліт піднімається, дається команда, що ціль пішла. Іде він на пустиню, так звані петухи вважають, щоб над ним пройшла ціль. І планшетист на планшеті вирисовує, куди вона пішла. І таким способом вичислили 43 чи 44 програми були висчитані. Один з улюблених напрямків ізраїльських льотчиків пролягає через містечко, яке сьогодні відоме практично кожному українцю. Всі відпочивають на Хургаді, але Хургада – це по-арабськи Гардака. Гарда – ось це направлення, яке ізраїльтяни дуже добре використовували, фантоми йшли на висоті 40-50 метров с использованием рельефа огибания, радар включали и выскакивали прямо на Каир. Рейди израильских летчиков начинаются переважно с Суэцкого каналу.
Тому засідки планують влаштувати неподалік цієї лінії фронту. Для цього створюють маневрені групи з двох дивізіонів, кожен з яких прикривають шилки та стріли. Перед виїздом обов'язкові тридобові навчання. Підбирали п'ять найбільш опитних, найбільш фізично виносливих, найбільш, як говорять, так, дисциплінованих солдат, офіцерів і все остальне, збирали в одному місці і потім отрабатували сокращення на половину нормативу розгортання свертування дивізіону. У підсумку розгортання та згортання комплексу С-125 в Єгипті доводять до 42-45 хвилин. Це удвічі менше, ніж відведено нормативами. Щоб поставити одну ракету, то треба було минута 50. Але ми до того насобачилися, що там, допустимо, крутить Вася, а я там, допустимо, теж. Ну, підбігаєш і то. Я підтримуюсь і так, ну секунд 20 більше не вистачає. Другий, і от і ми наловчили, що за минуту 10 ставили в бойових условиях, от ракету на бойову готовність на старту, тобто ставили з машини, скачували. У засідці на «Фантоми» радянські ракетники повинні чатувати разом з двома єгипетськими дивізіонами. На їх озброєнні комплекси С-75. Однак своїм товаришам по зброї про початок операції повідомляють в останній момент. То, что становилось известно арабам, оно было через 10 минут известно в Израиле. Секретность большая за чего? Потому что за фунт там продавалось все. Там, не дай бог, где-то какая-то информация просочилась, буквально продавалась информация, значит, там разведка израильская, американская, видимо, и все разведки, видимо, мира там работали очень четко. В ніч на 30 червня маневрова група займає вогневі позиції неподалік Великого Гіркого озера. Як сложаться обстоятельства при проведенні цих операцій, ми не знаємо. З однієї сторони, це було дуже опасно і вполне було можливо, що вслідстві цього мог і прозвучати церковний хор. Поруч з бойовими дивізіонами стоять бутафорні. Псевдодивізіони не те, що з неба. На відстані 100 метрів не відрізниш від справжніх. Араби строїли ложні позиції, а наші руководили. Ви знаєте, це дійсно допомагало, тому що в пустині там нічого не скроєш. Ми шутили, верблюд – це орієнтир. Верблюд, він стоїть 2 місяці, 3 місяці – це орієнтир постійний. Понимаете? Тому в пустині все видно, як на ладоні. И если, допустим, дивизион, то вокруг него 2, 3, 4, а иногда и больше ложных позиций. Имитируют пуск ракет, имитируют какие-то взрывные шашки, какое-то движение, что-то там возят, кто-то ездит, сетки и так далее. То есть какую-то деятельность изображали. Вот большой процент ударов был нанесен именно по ложным позициям. На початку 8-ї вечора дивизион капитана Валеріануса Маляуки фіксує дві цілі. Командир віддає розпорядження, а побачивши, що у того, хто його записує, тремтять руки, заявляє: «Хлопці, спокійно, зіб'ємо». І таки збивають. І збивають його вчасно. Цей день у Кремлі Брежнєв приймає Насера. Президент Єгипту ставить під сумнів боєздатність радянських ракетників. Адже впродовж 3 місяців вони не збивають жодного «Фантома». Брежнєв своєму колезі повідомляє приємну новину про перший збитий «Фантом» радянськими ракетниками. Валеріанос Маляука отримує премію у 500 фунтів від Насера. Від Брежнєва – лише орден Червоної зірки. Хоча до цього за перший збитий «Фантом» обіцяли Героя Радянського Союзу. Пошло представлення на присвоєння Героя Совєтського Союзу капітану Маляуку, але він його не отримав за те, що, як зараз говорять, помішала йому та п'ята графа, за яку ви говорили, тому що він литовець по національності, і посчитали, що повинен бути русський чоловік героєм, першим героєм Совєтського Союзу в цій війні, а не литовець. Другий «Фантом» 5 липня із засідки збиває дивізіон підполковника Зависницького. Перед боєм він знає, що ізраїльтяни засипають бомбами місце, з якого по ним стріляють навіть з рогатки. Розсіряності, господи руководіра, це дивізіон, а так руки трясуться, коли вже пуск проділи. А араби, які там планшетисти, вони ж і радісти, і планшетисти, там планшет. Вот, а тут, где пуски ракет, пуль вот это.
И когда произошла эта пуска, они этот планшет, этот, ну, испугали все это, сбили вот это. Но потом, когда посмотрели, что начали кричать «Ура всем!». Ці перші перемоги окриляють радянських льотчиків та ракетників. Єгиптяни вже не ставлять під сумнів боєздатність підрозділів обмеженого контингенту. Ізраїльська авіація все менше турбує Єгипет. Та насправді це тиша перед бурею. Противник готує неприємний сюрприз для радянських інтернаціоналістів. Картина 12 часов дня, да, пекло неимоверное. Боец этот, египтянин, падает в обморок, его там подбегают водой, везут тень. Она ж как стоял на вышке с этой стрелой, так и стоит дежурить. Только стали мы спускаться сюда, там такой небольшой обрывчик, смотрю, лежит ботинок со стопой. Потом что-то еще, то есть останки были, ну, совсем разорваны в куски. Вот останки я еще не видел таких, чтобы так человека разнесло. Я его собрал буквально килограмм, наверное, 8. Въезжаем к Илансе, сижу, смотрю на этот узелок, думаю, ну что я, вот что я везу, практически ничего же нет. Когда они провели этот бой, по одной ракете осталось, у Попова и Кутынцев. И, откровенно говоря, ребята были настроены на то, что, может быть, так сказать, это последний их бой, потому что уже и воевать-то, собственно, нечем. Єгипет. Кінець липня 70-го. У розпалі так звана війна на виснаження. Радянські ракетники після невдалих боїв готують неприємний сюрприз для ізраїльських льотчиків. На думку радянських генералів, треба негайно повернутися до тактики засідок. Ізраїльтяни не засипають ракетами та бомбами єгипетські та радянські дивізіони. Вони всього-навсього входять в зону враження, а потім відходять. Ця тактика виснажує ракетників не лише психологічно. Вона обеззброює дивізіони. Тому що ракети комплексу «Печора», якщо їх двічі готують до бою за готовністю номер один, на третій раз вже не боєздатні. Вони ж знали це. І все время, значить, питались як можна більше, щоб ми використовували, щоб зенітно-ракетні дивізіони переходили з одної степені готовності в другу, з одної степені в другу. Одного дня може повторитись 18 липня 70-го. Коли відбити авіаналіт, не вистачить однієї ракети. І за це доведеться розплачуватись життям 20-річних інтернаціоналістів. Тактика засідок – це полювання на живця. У ролі наживки – єгипетський зенітно-ракетний дивізіон з радянськими радниками. Вони мають здійснити запуск ракет та спровокувати авіаналіт. В цей момент вогонь по літакам противника мають відкрити два радянських дивізіони. Їм відводять роль мисливців. Действовать должны были очень быстро, четко и грамотно, как обезьян. В перекресте захватить эту цель и успеть ее обстрелять ракеты, пока она находится в зоне поражения. А это считанные буквально секунды. Там счет идет на 40-50 секунд. И за эти 40-50 секунд надо сбить самолет, иначе он тебя убьет. Капонир, где стоит, ну, где командный пункт и все, где стоит сама станция наведения ракет. Вот, а сам вход и выход заложен мешками, только так это. Так они, эта ракета попадает точно в этот проем, точно. Інтернаціоналісти усвідомлюють, що додому можуть повернутися у цинковій труні або каліками. Останні для колишніх школярів, на яких вдома чекають наречені, гірший варіант. Слышу еще такой один взрыв, бочки взлетают. Ну, видно, там было что-то, я не знаю, сбросили, мать замедленно действовал, УАЗ и какие-то так далее. И сработал, я ТГСМ начал рваться.
И метров 30-40 у меня оставалось. И вдруг такой впереди меня, помню только одно, всплеск белого пламени. И я вот как бежал, и только так, только ой. И, короче, я только глаза раскрываю, и чувствую, у меня лицо. Дикая боль, и тянет вот так. А живот, смотрю, пузыри вот так. Начинает где-то отсюда, больше сюда. И пузыри вот такие, как яйца гусиные. И так растет, раз лопнул, те тормоза. А некоторые раздавил, а там, смотрю, он как это. Это такое красное, как печеночка, это мясо все. Это такая боль дикая. Я еще думал, бляха, приеду, говорю, домой на танцы, скажу, морда будет. Кому я девкам надо будет, что в голове. Після дводенного маршу дивізіони 1 серпня займають стартові позиції неподалік від Ісмаїлії. Коли займали стартові позиції, де дивізіон був розбит, да, звісно, цим самим ще більше чувство злоби з'явилось і нанести як можна більший удар цієї авіації, тому що там були автомати валялись розбиті, так, магазини іскорежені, так, навіть кисть руки віддали. Видите, ну, еще не успели все прибрать, да. Да, это очень такое, знаете, неприятное, но тем не менее, на войне как на войне. Неподалік від позицій облаштовують псевдодивізіон. На цю бутафорію працює єгипетський завод. Перші так звані фанерні дивізіони були зроблені в Черкасах. Чим отличався дивізіон ложний? От дивизиона настоящего. Настоящая ракета стартует, и после нее столб пыли стоит, потому что здесь пыль, песок и прочее. Так брали с собой водовозки, тут же поливали водой, чтобы не стоял столб пыли, чтобы не демаскировал дивизион. А ложный дивизион соответствующим образом, наоборот, высвечивался там. И вот удары наносились по ложному дивизиону, а наш дивизион уцелел. Один египетский дивизион прикрывает тылы, другий готовится до смерти. На озброєнні цих камікадзе списані 75 ракетні комплекси. Де-факто особовий склад радянських радників теж списали. Їх дивізіон не маскують. Вони повинні викликати вогонь на себе. Однак після двох днів на горизонті жодного літака противника. Два дні стояли ми в радіомовчанні, в ефір же не виходили, нельзя, щоб нас не обнаружили. Противник себе не проявляв ніяк. Радянські командири підозрюють, що про засідку дізналася ізраїльська розвідка. Тому вирішують через день змінити позиції. Однак 3 серпня у приціл єгипетського дивізіона смертника потрапляє ізраїльський «Скайхок». Що таке бой? Це там ручне супроводження. Где-то чуть-чуть, або офіцер наведення, або солдат от це дернув, от і все. Это... Точнейшее это выполнение своих обязанностей, своей это, квалификации. Отлично, высшего качества. Ракета безпомилково знаходить літак в небі, а координати дивізіону фіксує ізраїльський літак-розвідник. Потім ще появилась фантом, ну, він поставив помеху, так, дивізіон пустив ще ракету, ну, він ушов, розвернувся і ушов на 180 градусів. Вот когда пошли цели на территории, допустим, Египта, пошли цели, да, и не дай бог, где-то кто-то там пукнул, так, грубо говоря, мы так называли, наш свой район был, ну, где-то стрельнул, значит, ракету пустил и все остальное. Четко можно было засекать. 45 минут обработка информации, и через 45 минут туда идет массированный налет, и все. Ізраїльтяни проковтнули наживку, адже минає 2,5 години, і на горизонті з'являються 18 ізраїльських літаків. Ну, вони ж не знали, що там знаходиться, помимо цього С-75, ще наших 3 дивізіони. Ракетникам щастить, що перша пара фантомів наносить ракетно-бомбовий удар по псевдодивізіонам. За ці 8 минут цього бою воздушного перевернулося. Там летят, там бросают, там же у нас ложные позиции были, на ложные позиции бросают, там взрывается все. Ну, так получилось, что дивизион остался целый и невредим. Радянские ракетники сбивают 3 израильских фантома. Двум подбитым літакам вдається долетіти до своих аэродромов. Дивизионы не втратили жодного бійця. Когда они провели этот бой, по одной ракете осталось, и у Попова, и у Кутынцев. И, откровенно говоря, ребята были настроены на то, что, может быть, так сказать, это последний их бой, потому что уже и воевать-то, собственно, нечего.
В одному дивізіоні залишилась одна ракета, у іншого – жодної. Наступний авіаналіт відбити було б нічим. Когда дивизион израсходовал все ракеты, Попов мне непосредственно сказал, что лейтенант, вся надежда на тебя, то я почувствовал ответственность вдвойне, потому что люди, техника и так далее. На счастье для ракетников, противник не наважився розв'язати новий бій, адже зазнав суттєвих втрат и вирішив більше не ризикувати. И вот тут как раз вот тот момент, говорит, помогло то, что мы отработали хорошо процесс свертывания дивизиона. Мы буквально, говорит, в считанные минуты все бросили, что не нужно, и покинули позицию. Иначе бы промедление бы, нам нечем было стрелять. Да? Промедление, как говорится, смерти подобно. Вот так же и у них было. Мы вышли из боя победителями. Да, это было чувство неописуемое. Неописуемое чувство. Невдовзі після цього бою, 7 серпня 1970-го, Єгипет та Ізраїль підписують перемир'я. Спочатку на 3 місяці, потім ще на 3. Ізраїльтяни боялись, що от спочатку ми видвинули, там, допустим, 2 дивізіони. Під ці 2 дивізіони могли підтягнутися ще парочка дивізіонів. Потом еще, и таким образом мы могли просто перекрыть зону Суэцкого канала полностью. Мова йде про так званий ракетний коток. Це зони суцільної протиповітряної оборони. Ізраїльтяни називають їх ракетними джунглями, коли один дивізіон прикриває інший. Якщо б цей ракетний каток підійшов би до зони Суецького каналу, ізраїльським воякам довелось би залишити лінію Барлева. Адже без авіапідтримки вони б навряд чи б стримали лобову атаку єгиптян. Война на истощение, она била очень серьезно по Израилю. А по Египту, в первую очередь, кроме того, что зарождающиеся и промышленность, и энергетические системы Египта, они были крайне уязвимы перед ударами, перед потенциальными ударами авиации. То есть, если разрушение электростанции, для кого-то это просто разрушение электростанции, то для Египта это был абсолютнейший крах. И все прекрасно понимали, что это долгая война не даст окончательной победы. А без окончательной победы война бессмысленна. 8 августа 70-го года Насер вынужден был во время переговоров отдать команду прекратить огонь. И наверняка остался доволен этим своим решением. Радянські інтернаціоналісти відчули полегшення. Однак не суттєве. Зенітно-ракетні дивізіони продовжують бойове чергування. Єгипет та Ізраїль домовились про перемир'я, але не про мир. Що далі буде, неізвісно. І розслаблятися теж не можна. Наскільки це перемир'я продлиться, ніхто ж нічого не знав. І тому з наступленням перемир'я нам легше не стало. Також бойове дежурство ми несли. Одні і ті ж лица, да. Все як на підводній лодці. Одні і ті ж команди, одні і ті ж роботи. Караул, дежурство. Проживають у Мальгах. Єгипетський варіант землянки. У вириту яму вставляють раму з арматури і обкладають мішками з піском. В ній 2-3 яруса ліжок. Умови проживання радників, спеціалістів або льотчиків краще. Однак у всіх одна і та ж сама проблема – змії, клопи, фаланги, скорпіони та комарі. Там ми зайшли в компанір, в убіжище, там положили нас на кроваті. От, переспали, утром ми не взнаємо друг друга. Ніхто нікого не взнає, морди всі красні. Комари до того покусали нас, нам ж з дороги помарилися, уснули, не чувствували. Нас утром назад срочно в 66-му, в ГІЗу, в госпіталь поділили нам уколи. Невозможно. Они кусали, выедали все. Так нам потом такие накомарники давали. Ложись на кровать, залазишь туда в накрытый такой абажур. Вот. И этот комар туда залетит, и ты его начинаешь, пока не убьешь, не уснешь. Защит, уже от него нервы, как от фантома. Навіть в єгипетській дивізії впродовж дня фіксують до 30 укусів скорпіонів.
Приготовление ко сну напоминало смертельный аттракцион. Когда заходишь в темную землянку и начинаешь вытрушивать из постельного белья пауков, скорпионов и прочую живность, а затем ложишься и чувствуешь, как по тебе все равно какая-то гадость ползет. С нами в наших душмах, этих из бетона, значит, кроме вот этого экипажа, технического и летного экипажа, проживало еще море клопов местных. Значит, имя им легион. Их я не знаю, сколько их, этих клопов там было, но очень много. Но что самое главное, что они, значит, к первые три дня они жрали вновь появившегося человека несуразно. Значит, мы с ним начинали бороться, чем только не боролись, и дихлофосом, и всем прочим. И керосином, но в основном керосин. Дихлофоса трудно было достать, тогда тем более его такого в аэрозолях не было. А был где-то там, на Чмеда был небольшой коробке какой-то был, да. Так мы их керосином. Так эти твари забивались в бетонные поры туда и сидят. И мне кажется, что даже они от этого жирели. Без води людина в цих місцях впродовж двох днів стає мумією. Температура повітря 40-50 градусів. Через дві години після сходу сонця дотик до техніки гарантує опік. В кабіні під час бойового чергування температура може коливатись від 60 до 80 градусів. Інтернаціоналістів змушують пити 3 або 5 літрів води на день. Ну от картина 12 часов дня, да? Пекло неймовірне. Боец этот, египтянин, падает в обморок, его там подбегают водой, внизу тень. Она ж как стоял на вышке с этой стрелой, так и стоит дежурит. Щоб врятуватись від пекла, дехто в ліжко заливає 2-3 каски води. Найчастіше роблять так, як Іван Міщенко. Мокрая простынь і вентилятор, куди некоторі можна воспаління легких получити. Купатись в прісній воді суворо заборонено. Двоє радянських солдат, які порушили цей наказ, повертаються додому інвалідами. Вистрілив з автоматами вдоль цієї річки, говорить, нікого не підпускати. Во-первых, не тільки не пити, а й не заходити, тому що будеш потім всю життя лечитися. Це потім на нитку будеш наматувати тих червяків з кожі, які лезуть. Пустеля, особливо неподалік від Суєцького каналу, нашпигована мінами. Вони не тільки калічать і вбивають, а й призводять до психічних травм. Спустились ми на, куди вказав командир, ми під'їхали, де? Ну там, там уверт. Надо, взрив був там. Я говорю, скільки чоловік? Один. Командир, начальник штабу був майор Бойко. Я пойду. Я говорю, я, може бути, живий, пойду я, говорю. Тогда говорит, идем вместе по минному полю, да. Только стали мы спускаться сюда, там такой небольшой обрывчик, смотрю, лежит ботинок со стопой. Потом что-то еще, то есть останки были, ну, совсем разорваны в куски. Вот останки я еще не видел таких, чтобы так человека разнесло. Я его собрал буквально килограмм, наверное, 8. Въезжаем к Илан, сижу, смотрю на этот узелок, думаю, ну что я везу? Практически ничего же нету. На обратном пути заехали в медсанбат. Говорю старшему фельдшеру медсанбата, наливаю, говорю. Так, что можно говорить, что выпили по стакану спирта, настолько был, наверное, потрясен, что он... Вот такого чувства, что выпил, как кто алкоголь принял, не было. Даже не почувствовал, что я выпил стакан чистого спирта. За відсутності війни багато хто з інтернаціоналістів не можуть зрозуміти, заради чого вони в Єгипті. Особливо нарікають так звані дембеля. Це пряма загроза дисципліні. Ну, конечно, обидно было. Вот я уже служил по третьему году. Вот ребята пишут, что уже дома водку пьют со своими там, с друзьями, с родными. А мы там календарики позаводили каждый день вечерку или вдвойне, потому что тяжело было, особенно уже
ждать те месяцы, которые после Нового года были. Ворчание было, неподчинения не было. Вот как такового я могу уверить всех. Неподчинения не было ни разу. Ну, возмущались тем, которым вот уже осенью демобилизовываться. В Союзе, может, по-другому было, но там условия такие, что нет. Все змінює смерть Гамаля Насера. Другий президент Єгипту помирає 28 вересня 1970 року. Інтернаціоналістів попереджають про можливі провокації. Ну, говорить, можливий переворот. Плен не здаватися. І садились ми так. Нас два чоловіки, раб третій. С автоматами совсем. Так сидели спина к спине. Кто его знает, что у него в голове. Может, он садит нож. На похорон Насера прилітає радянська делегація на чолі з Косигіним. Однак охоронці не дозволяють радянському прем'єру взяти участь у цій процесії до кінця. Прем'єр-міністра Франції НАТО настільки стиснув, тобто охорона нічого не могла зробити, що він втратив навіть свідомість, його на руках виносили звідти з натовпу. Ну, евакуювали просто на криші автомобіля, поклали на дах автомобіля і вивозили. І коли по радіо диктори розповідали про всю цю процесію, жоден з них не витримував більше 5 хвилин. Все закінчувалося там риданнями такими, плачем, істерикою, що це я такого в своєму житті, такого розпачу ніколи не бачив. Навіть чув, що саме в день цього там були випадки, що хтось викидався із вікна, хтось себе підпалював. Багатьом інтернаціоналістам похорон Гамаля Насера нагадав похорон Йосипа Сталіна. Нова історія Єгипту – це історія слабких личностей. І вдруг появляється чоловік, який, в принципі, смог сказать и сделать. В этой очень отсталой стране появилась собственная энергетика, появилась собственная тяжелая промышленность. Это было невероятно для Египта. Все-таки масштаб личности Насера не позволил ему создать тот заряд инерции, который бы позволил государству развиваться далее и при более слабом лидере в этом же русле. Не успел, скажем. Возможно, не успел. Возможно, все-таки чего-то не хватило. То есть он, вся страна держалась на его личной власти. Он не сумел выстроить, ну, как скажем, выстроил Сталин аппарата. Да, вот он не успел выстроить систему взаимосвязей в общество, где даже со смертью лидера, такого яркого лидера, происходят перемены, но все-таки инерция позволяет стране идти в этом же русле. То преемник Насера, Анвар Садат, понимая, что у Насера был более трудный путь, пошел по пути наименьшего сопротивления, то есть проедание кредита. Это всегда внутренне проще, чем нечто выстраивать. Новий лідер вирішує проїхатись Каїром у президентській машині. За кермом – колишній водій Насера. Коли машина опиняється на перехресті, водій запитує, повертати ліворуч чи праворуч. Садат цікавиться, а куди наказував повертати Насер? Водій відповідає, Насер завжди повертав ліворуч. Садат, недовго думаючи, наказує «вмикай лівий поворот, але повертай праворуч». Це один з численних анекдотів про Анвара Садата, тому що після смерті Насера країна дійсно на роздоріжжі. В Каїрі забастовки починають проти совєтських, ну, для воїнів, що хватить їх кормити, що ми кормимо їх. Виходять араби, два такі здорові мужики, виходять, салям, салям, і бачу, двері закривають. Вони мені під руки, головне, улыбки такі під руки, ну, чувствую, вже взяти.
и к этой ширме. А там что, мешок на голову идет, завтра будешь хрена знать, то ли вон, то ли что. Полковник, который был командиром этой части, плакал перед нами и просил прощения, что сынки, простите меня за то, я не знал, что вы прибыли с войны и имеете такие заслуги перед Отечеством. «28 вересня 1970 року помирає Гамаль Абдель-Насер. Третім президентом Єгипту стає Анвар Садат. Серед кумирів його дитинства та юності – чотири людини. Захран – ватажок єгипетського антиколоніального повстання Кемаль Ататюрк, Махатма Ганді та Адольф Гітлер. Між тим, Садат запевняє, курс країни незмінний. Він має завершити велику справу свого великого попередника. Стосунки з Радянським Союзом і ставлення до багатотисячного радянського контингенту, принаймні зовні, не змінилися. Анвар Садат на площаді виступав з переводчиком. От ви, спасибо вам за те, що ви приїхали нам помочь. Насправді, Єгипет на роздоріжжі. Садат – типовий прозахідний політик. У травні 1971-го, після арешту прорадянського політика Алі Сабрі та його прибічників, вся реальна влада в його руках. Цю чистку оголошують не інакше, як травневою революцією. Її підтримують переважно бізнесмени та офіцери. Бідно у нас льотчика не було. А всі були багаті, всі мали свої, от скажімо, командир бази. Он имел вокруг аэродрома какие-то поля, свои сады, свои плантации, свои там. А вот мой летчик говорит, 10 конфетных фабрик. Переконати верхівку єгипетського суспільства в тому, що майбутнє за соціалізмом, не вдалося навіть Насеру. 1 травня в Єгипті свято, але не для всіх. 1 травня. Наше, значить, для нас це велике свято. Ми думали, що в усьому світі його, значить, відзначають. І ми прийшли там на зустріч до цього Мустафи Магіра і поздравляємо його із 1 травням, так, значить, з відкритою душою. А він каже: «Анамалі умалі авальмаю». Причому тут я і 1 травня. Це ж 1 травня – день солідарності трудящих. А я, говорю, кажу, я капіталіст. Для інтернаціоналістів переваги соціалізму над капіталізмом очевидні. Адже в Радянському Союзі на початку 70-х вони не бачили, щоб люди перебирали сміття в пошуках їжі. Одначе місцеве населення переконане, що в Радянському Союзі прості люди живуть гірше, ніж в Єгипті. В Радянському Союзі тотальний дефіцит товарів широкого вжитку, кілометрові черги і блат. В Єгипті купити можна все, були б гроші. Єгиптяни ніяковіють від кількості джинсів, окулярів від сонця або радіоприймачів, які купують радянські закордонні працівники та інтернаціоналісти. Дехто з них щиро питає, ну для чого ви нам допомагаєте, якщо самі такі бідні? Радянський Союз, за словами Анвара Садата, затопив Єгипет новим озброєнням. І це не перебільшення. Країні навіть льотчиків менше, ніж Міг-21. Пілотів продовжують готувати радянські специ. Між вчителями та учнями – дружні стосунки. Я прихожу, араб один сидить, читає книжечку. Я говорю, ти знаєш що? Ти мені розкажи от це несколько строк, щоб я заучив їх, ці строчки. Ну, от я на одній листіці заучив, на другому, на третьому. Ну, там 5-6 пропозицій я мог изучити. Так я ще тренувався, приходить начальник, а я тут раз читаю книжку. Містер Василь, читаєш книжку? Я говорю, да. Таня, ну, говорю, смотри, раз эту прочитав, ні, не эту, І от я так йому 5 страниць прочитав. Все, містер Василь, ти мій лучший друг. Кофе, давай. На відміну від радників та спеціалістів, особовому складу 18-ї зенітно-ракетної дивізії – непереливки.
адже ніхто не знає, коли закінчиться відрядження. Соответственно, психологически давило, вот на меня, как на офицера, например, давило такое, что никто не говорил определенно, на какой срок нас послали. Мало того, что можно было ждать того, что ты можешь погибнуть, а другое дело, каждый же надеется, что все обойдется, все прочее. Но сколько здесь? Сказали, может быть, год, может быть, полтора, может быть, два. Особенно перед сном вечером. Иногда как защемит, аж вздрогнешь это самое. Ну, вроде как безысходность какая-то все. Получається. Практично кожний ракетник хворий. Назва цієї хвороби – ностальгія. Причому з великої літери. Говорили тільки о родині, тільки о своїх рідних. О тому, що в декабрі, допустим, где-то там сніг лежить. А в октябрі где-то листя шуршать під ногами. Єдиний порятунок – листи з дому. Декілька місяців їх взагалі не отримували і не писали. Зрештою, дозволили, але за єдиної умови. Нам говорили, що вся пошта буде, тобто нічого, нігде ви не повинні, де ми перебуваємо, не повинні нігде бути в ваших письмах. Інтернаціоналісти бояться потрапити у полон. Адже їх неодноразово лякають тим, що спецслужби Ізраїлю планують викрасти радянського бійця для того, щоб продемонструвати його на засіданні ООН як живий доказ кремлівської експансії. И мы хотели бы, чтобы по двое-трое. А тут что-то раз, и захожу один. Ляп-ляп, никого нема. Я говорю, салам алейкум, туда-сюда, туда-сюда. Раз, и смотрю, любезно так, и вдруг ширма такая открывается. И вдруг этот, выходят арабы, два такие, здоровые мужики, выходят, салям, салям. И вижу, двери закрывают. И ко мне, я кричу, Степа, Степа. С Полтавы было еще там два мужика, было один с Москвы. Степа, Степа, они меня под руки, главное, улыбки такие под руки, но чувствую, уже взят. И к этой ширме. А там что, мешок на голову идет, завтра будешь хрена знать, то ли он, то ли что. Живется, посадят в Союзе. Я все, и в это время дверь открывается, он сказал, Коля, что такое? Они сразу, типа, улыбки такие, зрак, да-да, типа, дебля, дебля, сюда, вот это, я говорю, я так, это, а у меня пистолет внутри в кармане был. А куда, за руки, за локти взяли? И я помню, вышло, меня так колотило, я так перетряхнул ручку. Я говорю, мужики, если на пару минут там бить за занавеской, и все, и кахана мне. За весь час перебування радянського контингенту в Єгипті жодного інтернаціоналіста так і не викрали. Хоча для ізраїльського командос це було б зробити неважко. Почасти ці чутки поширювали радянські особисти заради підтримки внутрішньої дисципліни. Одна жінка. Красавица, говорят. Она как-то пыталась выделиться среди нас. И она игнорировала все эти правила, о которых нам говорили в Москве, поведение. Она села в такси с ребенком. И где она, мы так до сих пор и не знаем. Під час перемир'я з'являється більше часу. Це пряма загроза для дисципліни. Адже гроші є, а в магазинах – вдосталь спиртних напоїв. Однак частіше ліки від ностальгії інтернаціоналісти купують в аптеках. Приходиш в аптеку, допустимо, і спирт береш скільки угодно. І не дуже дорого, тому що його ніхто брали для медицинських цілей. А щоб випити, брали тільки русські. Тому, коли входиш сюди в цю аптеку, ребята розказували, що тоже аптекарь наебается и ставит на стол бутылку со спиртом. То есть он уже знает цель прибытия. Тотального п'янства не було. Тому в Єгипті для радянського контингенту сухий закон так і не запровадили. Влаштовують турніри з футболу або волейболу. Всіляко заохочують самодіяльність. Хоча інколи вона виходить з-під контролю. Один з інтернаціоналістів, який проходить службу перекладачем в єгипетському піхотному батальйоні, у 69-му пише пісню «Ель-Кантара». Це єгипетське містечко під час війни на виснаження найчастіше ізраїльтяни піддавали бомбардування. Ми неізвісні солдати на дальніх поступах країни. Ви нас представте на минуту, идущих под стальным дождем.
как за египетские фунты. Мы буйные головы кладем. Ця пісня стає хітом не лише серед радянського контингенту в Єгипті. Впродовж 20 років її співають під гітару інтернаціоналісти Сирії, Сомалі, Ефіопії та Анголи. Тільки назви валют змінюються. Для замполітів поява пісні – справжня крамола. Один з генералів заявляє – встановити автора та вислати впродовж доби. Це махрова антирадянщина. Як це так, за єгипетські фунти ми голови складаємо. Всі ми тут виконуємо священний інтернаціональний обов'язок. Але інтернаціоналісти єгипетські фунти таки отримували. У них за радянськими мірками фантастична платня. Солдат у перерахунку отримує не 3 з чимось рублі, як у Союзі, а 150-180. Навіть моя зарплатня, вона була в 3 рази більшою, ніж зарплата командира єгипетської танкової бригади. За один єгипетський фунт можна харчуватись 3 дні в ресторані. Можливо, що саме подібна турбота єгипетського уряду – одна з причин того, що інтернаціоналісти та місцеві вояки так і не стали братами по зброї. И когда они узнавали, что нам платят деньги, на которые мы можем купить что-то здесь, на которые можем лучше жить, чем они, они их это злило, и они начали говорить, русские деньги получают, пусть русские и воюют. Між тим, на широку ногу ніхто не живе. Хоча дехто в Єгипті плутає інтернаціональний обов'язок з інтервалютним. Але так звана комерція солдат – норма для будь-якої війни. Приехал прапорщик, значит, на второй день он приходит ко мне, командиру, и говорит, товарищ командир, разрешите мне съездить в Фаюм, купить тут колечки, да там то, да все, 5-10 передать на родину. Говорит, подожди, а что ты хочешь купить? Ну, пару золотых колец. Какие деньги у тебя? Тебе 5 фунтов на месяц дали аванс, а ты хочешь кольца купить. Да у меня, товарищ командир, там друзья, кумовья, да все поставляли. Ну, ладно, а потом разобрались, а потом, оказывается, этот Ларченко, или этот товарищ, значит, едущий туда в Египет знал. Взял 2 чемодана Гроз Германия, здоровый, кто знает Германию, служит такие здоровенные чемоданы, 1 метр длины, 0.5 метра ширины, 0.5 метра высоты, набил сигаретами Клеопатра. В то время вместо этой техники, которую на 20 миллиардов поставляли мы туда, в Египет, арабы нам прислали сигареты Клеопатра, которая стоила 16 копеек пачка. И он набил этих 2 чемодана, их туда припер. А там, у арабов, пачка сигарет стоила 2 фунта. Вот, пожалуйста, вот это он привез, посчитайте, сколько он заработал. Это барыга тут же заработал. Навесні 71-го інтернаціоналісти таки дочекались першої ротації. Правда, для багатьох вона нагадує лотерею. Ми ж не повністю замінялись, а одна половина в марті, а вторая в маї. І от, які оставались, ну, це категорії були определені вышестоящим руководством, кто уезжает, кто остается. Да? И, конечно, люди плакали. И те, которые остаются, и те, которые уезжали. Те, которые уезжали, может быть, плакали от радости, что наконец-то мы возвращаемся домой. А те, которые остаются, плакали от того, что неизвестно, что будет дальше. Откровенно, мужики рыдали. Особовий склад першої ротації урочисто відправляють на батьківщину літаками або комфортабельними теплоходами. Кожен постарався, ну, жені, там, невесті і прочі, купити сережки, медальйончик і прочі все. Ну, як потім вияснилось, некоторі не довезли додому сережки в виде офіціанток. Значить, некоторі не довезли, я довез, це точно. Інтернаціоналістів зустрічають як героїв, але таємно – на військовому аеродромі у Чкаловську. У Севастополі – як новобранців. Прибули ми як новобранці для командування тої воїнської частини, куди нас привезли. Переоділи опять в солдатську беушну форму якусь і вивели всіх на плац для заняття стройової підготовки. Нам, звісно,
будем говорить так, не хочем фасаться, но вот обидно стало. Ну как, неужели мы вроде не заслужили то, чтобы нам после годичной войны снова заниматься строевой подготовкой. Вот. Ну, конечно, начали возмущение, на то и все. Несколько моих товарищей попали даже на губу. И тут через 5 дней пробивают члены военного совета с наградами. Выстраивают полностью все наше подразделение, которое прибыло. И начали вручать боевые ордена, медали и все остальное. Полковник, который был командиром этой части, плакал перед нами и просил прощения, что «сынки, простите меня за то, я не знал, что вы прибыли с войны и имеете такие заслуги перед Отечеством». Хвороби та епідемії радянські військові лікарі все ж таки зупинили. Сьогодні важко повірити, що на малярію і гепатит в Єгипті інтернаціоналісти практично не хворіли. Видавався нам арабською стороною препарат ербопрелін. Приймали один раз в неділю. Так вот, то же самое пришлось в приказном порядке. Весь личный состав наших специалистов должен был принимать этот эрбопрелин, эту таблетку. Под роспись. И я вам скажу, это дало своеобразный результат. Офіцерів та солдат відразу попереджають, яких російських слів уникати під час спілкування з арабами. Інакше непорозуміння або навіть конфлікту не уникнути. Як, наприклад, наше слово «зуб», яке, да, слово «зуб», яке повністю співпадає з в єгипетському діалекті, це, ну, означає просто «пеніс». Радянських інтернаціоналістів також знайомлять з арабськими словами, які за змістом нормальні, але російською звучать як брудна лайка. Командир ескадрильи приказал, говорит так: построй механиков арабских, пускай представлять будем начальника Собакинского, этого Александра Алексеевича. Представим. Ну, нормально. И вот Собакинских идет, а арабы, как обезьяны, первым делом руку. Они вообще любят, эти ребята, руку совать свою. Ну, значит, они там руку суют, головой машут и представляют. И сабахнхир, аль-сабах. А Собакинский идет, и это, значит, морда у него там зверет, лицо зверет, зверет, челюсти смотрю. А их там человек 30 стоит, а свиньи больше этих механиков, да? Ну, он прошел, все нормально, представление состояло. Потом прошло 2 недели, когда он уже сам научился, что ребята, говорит, вы знаете... Что я вам скажу, вот это незнание языка меня до того довело, что я когда приехал, и эти арабчата, значит, начинают мне сабахинхер. Я думаю, елки-палки, технота уже научила. За что же они меня так ненавидят, что меня обозвали сабахинхером? Так, а сабахинхер, это здравствуйте. Международная политика Каира у 71-му співзвучна вже не Москві, а Вашингтону. Попри обіцянки Садата дотримуватись курсу Насера, він відмовляється від панарабської ідеї. Назву «Об'єднана Арабська Республіка» змінюють на «Арабську Республіку Єгипет». З проєктом Арабської Федерації покінчено. По суті, це зближення Каїра та Вашингтона. Все йде до сепаратного миру між Єгиптом та Ізраїлем. Це відчувають не лише в Кремлі. Солдаты рассказывают, что там в Каире забастовки начинают против советских, ну, воинов, что хватит их кормить, что мы кормим их, а с египтянами, с Израилем ничего не делаем. Ставлення до радянського контингенту різко змінюється. Міністр оборони Садик заявляє своїм офіцерам, що Радянський Союз поставляє гіршу техніку та озброєння Єгипту, ніж Сполучені Штати Ізраїлю. А єгипетські льотчики, на рахунку яких не один збитий літак противника, своїм радянським колегам можуть відверто заявити: «Ну чому ви нас можете навчити? Чверть століття ви ні з ким вже не воюєте». Стосунки між союзниками, які ще рік тому стояли на смерть у боях проти ізраїльської авіації, катастрофічно погіршуються. Діло дійшло до оскорблення національних інтересів. А Петров летчик сильнейший был, летчик от Бога, как говорят, был, да? И он говорит: ребята, если вы хотите, то, пожалуйста, я вам могу доказать, что мы, советские летчики, воевать умеем.
давайте назначайте кого-нибудь, выбирайте любого из вас, кого-то, этот, и я проведу с ними воздушный бой. Я сам лично, я старший авиационный советник. И договорились, значит, проводим бой этот показательный над аэродромом, над точкой, все. Ну и тут же разошлось по всем этим куреням. Во, завтра будет учебный бой, будет воевать мистер Петров и с каким-то там нашим самым главным асом. Ну хорошо. Взлетели парой, начали расходиться. И Петров, говорит, я посмотрел, араб отвернулся градусов на 40, так, и начинает перекладывать с таким словом, что уже у него в хвосте будет у меня, да? И я ему, я, значит, сказал, ах ты, сука, хитрить решил. Ну, а для арабов это собачье имя, это самое страшное оскорбление, так? И я, говорит, выполнил один маневр под него, чтобы уйти из-под атаки. Он за мной потянулся и ударился о землю. Тут же, мгновенно. Ну, и, значит, за это тут поднялся шум. И Петров инкриминировали это слово, ах ты, сука, решил хитрить. Ах, это ты специально, ты его обозвал, ты специально начал хитрить. Ну и что делать? Скандал, понятное дело. Ты специально летчика убил. У 1972 році Сполучені Штати обіцяють Садату. Після того, як країну залишить останній радянський інтернаціоналіст, Єгипет буде отримувати щорічно 3 мільярди доларів. А головне, допоможуть повернути Синай. До того ж, між Сполученими Штатами та Радянським Союзом тривають переговори щодо обмеження стратегічних озброєнь. Інтернаціоналісти в Єгипті заважають цій так званій політиці розрядки. Хотел ли Советский Союз оставлять и далее там воинский контингент? Конечно, нет. Кому нужен друг, если, скажем, при Насере это был тот друг, за которого хотелось держать мазу? Так сказать, да, не стыдно было полезть в драку. За Садата не хотелось постоянно держаться на ножах с Соединенными Штатами. И Соединенные Штаты будто почувствовали этот момент и начали проводить в жизнь свой набор мирных инициатив. И Советский Союз, безусловно, не мог на них не откликнуться. И если разменной картой для этих переговоров было присутствие воинского контингента в Египте, то Советский Союз принял это. И я думаю, Брежнев выдохнул с огромнейшим облегчением, когда последний советский военный советник выехал с территории страны пірамід. У травні 72-го стає очевидним, що виведення радянського контингенту з Єгипту не за горами. А інтернаціоналістів починають звинувачувати у шпигунстві на користь Ізраїлю. І начебто вони вивозять забагато золота з Єгипту. Так як золото там, в Єгипті, дуже дешеве. Достатньо сказати, що пачка сигарет стоїть 60 піастрів, а 1 грамм золота можно купить за 90 пиастров. Купил и я себе тоже, и 2 обручальных кольца купил, и монетку золотую купил. А провозил все это в тюбике из-под зубной пасты. Потім знову нова хвиля провокацій, яка переходить всі межі здорового глузду. І були випадки, коли навіть наших солдат там заарештували і кілька днів тримали, значить, там під вартою, поки, значить, їх не випустили. Все закінчується тим, що Анвар Садат 6 липня 1972 року офіційно відмовляється від послуг радянських радників та спеціалістів. А через 2 дні попереджає радянського посла. 17 липня останній інтернаціоналіст повинен залишити Єгипет. Садат готовий надати боїнги заради того, щоб радянський контингент якомога скоріше залишив Єгипет. Брежнєв за літаки подякував, але відмовився. Щодо термінів зауважив, скільки часу потрібно, скільки і будемо вивозити наших людей. Реакция была вначале не очень хорошая. Там хотели уже кувалды брать и ломать, и бить, крошить. То есть оборудование. Сказали, что мы уезжаем. Да? Значит, ничего не оставляем. Слава Богу, Окунев и, я понял, и Смирнов, они сообразили, сказали, все целенькое, ничего не трогать. Не... Потому что, знаете, горячие головы, ах так, все, до свидания. Ломай, кроши, все, не, что мы им тут оставлять будем, все бросим. Вот. Поэтому, слава Богу, вот этот момент, он был опущен.
Второе. Для офицеров даже высшего звена это было неожиданностью. И они чувствовали, вот эти египтяне, потому что они привыкли, что и вместе и воюем, и вместе и горе, и все-все-все дела. Но речь о том, что теплые были отношения. И они себя чувствовали не в своей тарелке. Они себя чувствовали как оплеванными. За домовленостями, радянський контингент залишає зброю, спорядження та інфраструктуру. Це стосується всіх, навіть медиків. Ми їм оставили все. Все абсолютно, як говориться, з іголочки і повністю весь комплект, то, що у нас було. І медицинського обладнання, а ми там зробили лялю із нашого відділення. На перший погляд, це поразка Радянського Союзу на Близькому Сході. Хоча дехто з істориків припускає, що вивід радянського контингенту – всього лише підготовка до так званої війни судного дня. Вона почнеться у жовтні 73-го. Ізраїльський історик Ізабелла Гінор до сих пор висказує предположення о том, що висилки совєтників не було. І вся ця висилка була лише прикриттям того, що Кремль і Каїр тайно готують атаку в так називаємий війни судного дня, яка, як відомо, закінчилась кровавою нічиєю. Правда це чи ні? Скоріше всього, ні. Интернационалисты выехали, потому что была создана нелюбезная обстановка внутри Египта. И вся эта нелюбезность сполна проявилась в 1974 году, когда Анвар Садат во всех своих военных неудачах обвинил Кремль. В 1976 был разорван договор о взаимной помощи, ну а потом были всем известные Кэмп-Дэвидские соглашения. И возвращение, соответственно, за признание Израиль, что Садат получил? Садат получил назад Синай и Суэцкий канал. Было ли это соглашение большим геополитическим провалом Кремля? Безусловно, было. Но, с другой стороны, в обмен на этот геополитический провал Советский Союз развязал себе руки в торговле энергоносителями. Потому что до этого все-таки эта ситуация общей напряженности не давала Советскому Союзу нормально договариваться ни с Европой, ни с Штатами о поставках нефти и газа. Після кривавої нічиєї у війні судного дня араби задіяли нову зброю – нафту. У жовтні 73-го вони відмовляються поставляти чорне золото за будь-які гроші країнам, що підтримують Ізраїль. Світові ціни на нафту ростуть. У вересні барель нафти можна купити за 3 долари, у грудні – за 12. Наприкінці 70-х барель нафти коштує майже 20 доларів. Цією можливістю скористався і Радянський Союз. Він готовий продавати нафту та газ європейцям стільки, скільки їм потрібно. Над Радянським Союзом проливається золотий дощ нафтодоларів. Саме він забезпечує перемоги так званого розвиненого соціалізму, відносно сите і безтурботне життя часів Брежнєва. З того часу минає 40 років, але протистояння на Близькому Сході не припиняється. Останні роки Єгипет лихоманить від революції. У 2014-му ми стали свідками нового кривавого палестино-ізраїльського конфлікту. Сталін виявився правий, коли вперше, побачивши карту поділу Палестини, у 47-му сказав: «Все, миру тут не буде». Пророцтво Сталіна збулося. На превеликий жаль, історія нічому не навчила сторони конфлікту. У підсумку – нескінченна війна на Сході.